Доброго дня, шановні колеги, шановні українці. Розпочинаємо засідання уряду України. Одною з головних цілей російського повномасштабного вторгнення в Україну була ліквідація української держави та її інституційної спроможності. Мова йде не лише про спроможність органів влади організовувати оборону, але й про здатність виконувати всі інші державні функції, забезпечувати стабільність енергетичної системи, функціонування фінансових інституцій, продовжувати соціальні виплати і так далі. Завдяки спільній злагодженій роботі української влади плани ворога провалились і в цьому напрямку також. Уряд платив і платить в повному обсязі всі соціальні зобов'язання. Більше того, для найбільш вразливих категорій населення ми запустили додаткові програми підтримки. На прифронтових територіях безкоштовно роздають мільйони продуктових наборів, аби допомогти нашим громадянам у цих складних умовах. З початку року на пенсійні виплати спрямовано 231 мільярд гривень, що на 12% більше, ніж минулого року. В березні, попри війну, була проведена індексація виплат практично для всіх українських пенсіонерів. Загалом із початку російського вторгнення виплачено пенсій на понад 140 мільярдів гривень. Крім пенсій, уряд повною мірою продовжив фінансувати і інші соціальні програми. Це і допомога багатодітним родинам, допомога людям з інвалідністю, допомога одиноким батькам, субсидії. За ці 3 місяці на відповідні програми з бюджету було виділено фактично 30 мільярдів гривень. Мова йде про підтримку від держави для майже 6 мільйонів українців. Окремим напрямком стало запровадження нових програм підтримки внутрішніх переселенців. Запроваджена урядова програма передбачає щомісячні виплати в розмірі 3 тисячі гривень для дітей і 2 тисячі гривень для дорослих. Активно ця програма запрацювала в квітні, а за цей час майже 1,5 мільйона родин отримали допомогу від держави. Загальна сума виплат вже сягнула 10 мільярдів гривень. Також завдяки ефективній взаємодії Кабінету міністрів та міжнародних організацій вдалося запустити ще 5 програм підтримки внутрішніх переселенців. Це програми з ООН, ЮНІСЕФ, Червоним Хрестом. Всі вони схожі за принципом з урядовими програмами і передбачають виплати по 2200-2500 гривень. Для найбільш вразливих категорій громадян важливо, що йдеться не лише про переселенців, але й загалом про підтримку багатодітних родин, пенсіонерів з мінімальними доходами, одиноких матерів, людей з інвалідністю. Нам вдалося досягнути домовленості про фінансування всіх цих програм на суму понад 10 мільярдів гривень для підтримки більш ніж 2 мільйонів українських громадян. Крім соціальних програм підтримки, ми продовжуємо максимально фінансувати медичну та освітню сфери. Лише вчителям за ці 3 місяці було виплачено заробітної плати на понад 25 мільярдів гривень. При цьому в травні виплати збільшились до 10,4 мільярда гривень, тоді як у квітні складали 8,3 мільярда гривень. На зарплати медикам за березень-травень виплачено так само більш ніж 25 мільярдів гривень. Разом це сотні мільярдів гривень, які держава продовжує виділяти на соціальну політику, освіту, медицину. Так само сотні мільярдів гривень виділяємо на оборону нашої країни. Саме тому ми вдячні нашим міжнародним партнерам, які надають Україні фінансову підтримку, аби держава повною мірою могла виконувати всі свої соціальні гуманітарні зобов'язання. За більш ніж 3 місяці така підтримка союзників України вже перевищила 7 мільярдів доларів. Щодня ми працюємо і ведемо перемовини, або допомога збільшувалась. Наприклад, сьогодні затвердимо умови залучення фінансової підтримки від уряду Канади на суму майже 800 мільйонів доларів. Раніше наші канадські друзі вже надали підтримку на майже 400 мільйонів доларів. І ми вдячні за ці дуже важливі для України кошти. Продовжуємо працювати і розвивати спільні проекти з нашими європейськими партнерами. Сьогодні затвердимо проект угоди з Євросоюзом, який передбачає виділення Україні 330 мільйонів євро. Це кошти для підтримки економіки України та наших людей в умовах військової агресії Росії. Вдячні за таку допомогу. Так само вдячні європейським партнерам за те, що вони змогли досягнути консенсусу і погодити 6-й пакет санкцій проти Росії, який включає часткове ембарго на нафту. Кремлівський режим може втратити від 10 до 25 мільярдів доларів від цього рішення, і це додатково позбавить його можливості фінансувати
війну проти України та всієї Європи. Зброя, фінанси, санкції – за цими трьома стратегічними напрямками маємо хороший прогрес цього тижня. Робимо все, аби наблизити перемогу. Попри неймовірні виклики, Україна обов'язково переможе.